знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Самопроголошений президент Білорусі хворий. Мережу облетіли свіжі світлини Олександра Лукашенка. Нещодавно диктатору нібито стало недобре просто на саміті в Астані. А останні появи Лукашенка, якому незабаром виповниться 70, викликали безліч запитань. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Сильно погладшав і ледь перебирає ногами. Журналісти та користувачі соцмереж звернули увагу на свіжі світлини білоруського диктатора Олександра Лукашенка, зроблені під час прогулянки з Володимиром Путіним. Деякі користувачі звернули увагу, що Лукашенко стрімко набрав вагу. Коментатори припустили, що диктатор на щось захворів. Воно й не дивно, адже зовнішній вигляд самопроголошеного президента Білорусі дуже відрізняється від того, який вигляд він мав 2 роки тому. Для порівняння, ось кадри зустрічі Лукашенка та Путіна у червні 2022-го. Тоді диктатори обговорювали те, як же вони занепокоєні тренувальними польотами літаків США та НАТО. Нас дуже безпокоїть питання тренировочных полетов Соединенных Штатов Америки, самолетов и натовских, которые тренируются нести ядерные боеголовки и ядерные заряды. Нас это очень напрягает. Поэтому я прошу вас рассмотреть вопрос зеркального ответа на эти вещи. Без перебора. Они тренируют нести ядерные боеголовки. Вы, пожалуйста, помогите нам хотя бы приспособить самолеты наши, которые у нас есть, Су-35, по-моему, да, которые могут нести ядерные заряды. Я не говорю о том, что мы завтра перевезем или вы перевезете туда ядерные боеприпасы, но шутить нам нельзя. Мы помним 41-й год, когда нас убаюкивали, все будет хорошо, все тихо, никто не нападет, а потом оказались не готовы к этому. А ось це кадри їхньої зустрічі уже у липні 2024 року. Тоді диктатори організували собі прогулянку без краваток. Нові кадри Олександра Лукашенка, зроблені під час зустрічі з очільником Кремля Володимиром Путіним у Карелії, ще більше підігрівають припущення про те, що білоруський диктатор хворий. Самопроголошений президент Білорусі ледь пересувається, постійно шукає опору та жаліється на спеку. Як пише білоруське опозиційне видання «Зеркало», процеси старіння почали значно позначатися на здоров'ї 69-річного політика. Серед перерахованих захворювань – слабшання кісток і м'язів, проблеми зі слухом, онкологічні захворювання, діабет другого типу, з чим нібито і пов'язана зайва вага Лукашенка. Чим старше стає людина, тим вищою стає ймовірність розвитку відразу кількох захворювань зі списку. Частина цих проблем, схоже, вже торкнулася і Лукашенка, який незабаром відзначить свій 70-річний ювілей. Раніше «Зеркало» писало про те, що політик роками не може відновитись після операції на колінному суглобі та втратив гостроту зору. Про це свідчить те, що він став часто надягати очки, щоб прочитати текст, а також картки-підказки написані дуже великим шрифтом. Видання зазначає, що процес обміну речовин після 60 років уповільнюється, але мало хто коригує свій раціон з урахуванням цього. У такому разі у людини спочатку може з'явитися зайва вага, а потім вона стане фактором для розвитку діабету. Припущення підкріплюються різними доказами. Тим, що в політика погіршився зір, це часто є наслідком діабету чи виглядом кистей його рук на знімках. А про нібито наявний діабет Лукашенка шириться чутки вже кілька років поспіль. До слова, ЗМІ запідозрили хворобу Лукашенка ще на параді перемоги в Москві 2023 року. Тоді білоруського диктатора довелося відвозити у швидкий. Лукашенко не зміг пройти по площі з Путіним на покладання квітів, і його везли на електромобілі. На руці були помітні бинти. А після швидко диктатор повернувся до Мінська. Російські пропагандисти навмисно наголошували на стані Лукашенка, публікували відеоролики про це. Повідомлялося, що Лукашенко спішно залишив Москву, а до аеропорту його супроводжувала карета швидкої допомоги. Також Лукашенко не залишився на банкеті Путіна та інших лідерів. Як уточнював білоруський розвідувальний центр, Лукашенко приїхав на парад вдруге за всю історію. До цього він був присутній на ньому тільки в 2020 році. А вже згодом з'явилася інформація про те, що в організмі Лукашенка нібито стався серйозний збій. Йшлося про те, що білоруський диктатор, ймовірно, хворий, у нього проблеми з ендокринною системою та кардіологічні захворювання. Про це повідомляв проект ЧВК ОГПУ в
Telegram з посиланням на інформоване джерело. Останнім часом до Мінська для лікування Лукашенка неодноразово вилітали професори з Москви, зокрема з центру імені Бакулева. Судячи з набору лікарів, у Лукашенка був якийсь збій, який викликав дуже серйозні захворювання ендокринної системи і кардіологічні захворювання. Чим був викликаний збій, невідомо. А нещодавно Лукашенку знову стало зле. Сталося це під час візиту в Астану на саміт Шанхайської організації співпраці. Про це 5 липня поінформував російський Дощ із посиланням на джерела. Лукашенку стало зле 3 липня, за 1,5-2 години після прибуття до Астани. А наступного дня, виступаючи на саміті ШОС, Лукашенко мав блідий вигляд і говорив невпевнено. Як розповіло ЗМІ одне з джерел, Лукашенко важко хворіє. Проте на що – невідомо. Цю інформацію тримають у найсуворішому секреті. Попри всі діагнози, які ставлять білоруському очільнику медіа, нещодавно він заявив, що планує поговорити з Путіним про проблеми з Україною, передає Белта. Я думаю, ми найближчим часом з Путіним обговоримо ці проблеми і подумаємо, як ми діятимемо далі. Він вважає, що в Україні достатньо нормальних людей, особливо серед військових. Як би вони в Україні на нас косо не дивилися, як би вони нас не засуджували, ну мало не ворогами називають. Ми не вороги для українців. Я вже багато разів казав, це наші люди, такі ж люди, як і ми, як росіяни. Нагадаємо, що тоді ж, 13 липня, Олександр Лукашенко доручив відвести білоруські війська від України, бо нібито напруженість на кордоні вдалося ліквідувати. Лукашенко вважає, що деескалація в районі білорусько-українського кордону – це серед іншого і приклад того, що можна домовитися. Нам треба швидше домовлятися. Якщо немає діалогу, розмови, це буде ескалація і будуть гинути люди. Лукашенко вже, мабуть, забув, откуда готовилось нападіння. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападіння. А ще забув, як територія Білорусі використовувалася Росією, як один із плацдармів для наступу на Україну, і як з білоруської території летіли ракети по Україні. Але ми не забули і ніколи не забудемо. А як думаєте ви, що ж трапилося із Лукашенком і чого б ви хотіли йому побажати? Напишіть у коментарях, не стримуйте себе. Росіяни тікають з Криму. Спочатку вони вивели Чорноморський флот, зараз перекидають із півострова засоби ППО. За словами військового експерта, полковника запасу ЗСУ та льотчика-інструктора Романа Світана, такі дії окупантів відкривають багато можливостей для українських захисників. Коли росіян вдасться остаточно знищити на території Криму, розповім за мить. Росіяни тікають з Криму. Спочатку вони вивели Чорноморський флот, зараз перекидають із півострова засоби ППО. За словами військового експерта, полковника запасу ЗСУ та льотчика-інструктора Романа Світана, такі дії окупантів відкривають багато можливостей для українських захисників. Коли росіян вдасться остаточно знищити на території Криму, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російська армія потроху втікає з тимчасово окупованого Криму. Після того, як наші бійці смачно дали перцю окупантам і здійснили низку успішних ударів по військових об'єктах Росії на території півострова, ворог вирішив перекинути деякі сили та засоби вглиб Криму. Таку думку висловив військовий експерт, полковник запасу ЗСУ та льотчик-інструктор Роман Світан у коментарі 24-му каналу. За його словами, росіяни готуються до завоювання Україною переваги у повітрі. Експерт зауважив, що Крим – це географічний оперативний котел і його неможливо утримувати від армії, яка наступає з боку материка. Тобто утримати Крим військовими механізмами немає можливості. За словами Світана, це справа часу, коли будь-які оборонні редути будуть розбиті, а ворожа армія знищена. Єдиний глобальний вихід для росіян – це покинути Крим, як це вже зробив Чорноморський флот. Саме вихід Чорноморського флоту з Криму – провісник тих дій, що відбуватимуться з російською армією та російськими громадянами, які зараз перебувають у Криму. Тікатимуть окупанти поступово. Світан зауважив, що спочатку з Криму виходитиме ворожа авіація, потім протиповітряна оборона, наземні війська та цивільні окупанти. Зараз спостерігаємо другу хвилю відходу, а саме відхід ППО. Це не посилення Керченського напрямку. Вони просто намагаються піти з-під удару. Практично звільняють територію, розуміючи, що всі локатори на західному узбережжі будуть знищені. А це відкриває військові об'єкти ворога, по яких далі можуть працювати українські захисники. Ці хвилі, на думку військового експерта, триватимуть в такому режимі кілька місяців, можливо, рік.
І, можливо, тоді ми вкотре почуємо від росіян про жест доброї волі і остаточне повернення Криму під контроль України. А це, своєю чергою, може стати однією з умов для розвалу Російської Федерації. За словами Романа Світана, оптимальна стратегія війни на даному етапі враховує розташування фронту, наявність особового складу, сил і засобів у кожної зі сторін. Тому ЗСУ розгортатимуть оборонні рубежі на сході та півночі, а на південному напрямку і далі буде розвиток наступальних дій в бік Криму. Крим для росіян – це відірваний шмат. Там російська армія практично замкнена в географічній пастці. У Криму, можна сказати, смерть Кощеєва, путінська смерть. Після звільнення Криму Росія почне розвалюватися. Путін точно не всидить на своєму кріслі. Тому для нас дуже важливим є звільненням Криму. Нагадаємо, що військово-політичний оглядач Олександр Коваленко писав про те, що півострів буде звільнений раніше за Луганщину та Донеччину. Крим справді є найвразливішою ланкою серед усіх тимчасово окупованих територій України, особливо порівняно з Донецькою та Луганською областями, що мають сотні кілометрів спільного кордону з Росією та вельми розгалужену логістику. Це дає змогу російським окупантам підтримувати високий рівень матеріально-технічного забезпечення військ за будь-якого розвитку подій. Півострів, що на перший погляд, прикривається тимчасово окупованою лівобережною Херсонською та Запорізькою областями, залишається вразливим у питаннях логістики і може бути ізольований навіть без попереднього звільнення Материкового півдня. Причому процес створення умов ізоляції вже йде повним ходом. Своєю чергою Роман Світан пояснив, що існують різні механізми звільнення Криму. Але оптимальний варіант – дальні засоби ураження, ракетна компонента та інші сучасні технології. Саме про таку військову допомогу і проситиме Україна у своїх партнерів, щоб мати достатню кількість засобів ураження для дистанційного звільнення Криму. Утім, крім півострова, Росія може вивести частину окупантів з інших територій України. Російське командування може забрати вагнерівців із Харківської області, яких нещодавно кинула на підсилення після побоїща у Малі. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Корпусу Африки, ймовірно, не вистачає поточних можливостей, щоб належним чином замінити операції Вагнера. Зокрема, в Малі, оскільки елементи Корпусу Африки нещодавно були розгорнуті в Україні, щоб допомогти російським наступальним зусиллям на півночі Харківської області. Масштабна заміна Вагнера після таких витрат, як ті, що були завдані під час нещодавної засідки, ймовірно, призведе до передислокації деяких бійців африканського корпусу Малі подалі від лінії фронту в Україні. І російське військове командування, ймовірно, не бачить повної заміни Вагнера в Малі чи деінде в країні. Нагадаємо, що днями у Республіці Малі на північному заході Африки місцеві повстанці туареги влаштували засідку та знищили колону із десятками російських найманців ПВК «Вагнер». Частину вагнерівців взяли в полон, але велику кількість було вбито. Оскільки аналітики підкреслюють, що завдання окупантів в Сахелі є пріоритетним, то можемо припустити, що кількість окупантів на нашій землі вже зовсім скоро зменшиться. І це не може не тішити. Утім, аби вигнати росіян з усіх тимчасово окупованих територій, нам потрібно докласти ще чимало зусиль і отримати чимало зброї. І вона має бути неабиякою, заявив військовий експерт Роман Світан. Щоб прискорити перемогу України, наша армія має прийти на стандарти війни третього тисячоліття. Українським військам треба передати новітні військові технології та надати можливість максимально використовувати усю зброю, що передається, без обмежень щодо дальності і цілей. Насамперед, у генерала Сирського не може не бути плану. Весь сенс існування головкома та генштабу – це якраз планування. Планування операції залежно від стратегії оборонних, наступальних, контрнаступальних дій. Тобто тут цілий спектр завдань, які вирішує головком. Але те, що у війні третього тисячоліття, не може бути старих радянських підходів. Це цілком правильно. І тут справа не лише у війні між двома радянськими арміями – великою та малою. Звичайно, ні. Просто є парадигма введення воєнних дій у третьому тисячолітті. Як свого часу відходили від стріл, луків, мечів, потім від стрілецької зброї переходили до авіаційної та ракетної компоненти. Так само в третьому тисячолітті повинні вестися високотехнологічні війни. За словами експерта, потрібно готувати особовий склад до введення саме таких воєн, але підлаштовуючись під певну стратегію. Яка у нас війна? Оборонна? Наступальна? Тут уже вирішує Генштаб, і залежно від того, що він вирішить, буде обрано таку тактику підготовки оперативно-тактичних керівників плюс виконавців, тобто вже безпосередньо військ. Утім, Роман Світан зазначив, те, що ми отримуємо від наших партнерів – це минуле тисячоліття. Тому й досі воює маленька радянська армія проти великої радянської армії.
Де нам взяти високотехнологічну зброю? Її нам просто не дають. Причому не просто зброю не дають, не дають технології. Ми б самі могли зайнятися виробництвом, але ми не маємо доступу до цих технологій. Ось це проблема, і це питання треба порушувати перед нашими партнерами, перед речниками наших партнерів, якими є шановний пан Грант. Підготовка особового складу до запровадження високотехнологічної війни цього року можлива, наступного також можлива. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Знову підпалили авто військових у Києві. Невідомі спалили машину медичної служби 3-ї штурмової. Військові не змовчали і дали усний дозвіл карати паліїв. На жаль, у злочинах, пов'язаних з такими підпалами, за якими стоять російські спецслужби, все частіше беруть участь неповнолітні українці. Як вербує українців, зокрема і підлітків, російська ФСБ, яку винагороду обіцяють за підпали, і чи можуть опинитися зловмисники за ґратами до кінця своїх днів. Усі деталі пекельних інцидентів розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. В Україні все частіше палають автівки військових чи волонтерів, що мають на собі відповідні позначки. Останній кричущий випадок – знищення автомобіля для евакуації поранених, який було припарковано на стоянці для ремонту на Петропавлівській Борщагівці. Автівка, придбана за волонтерські кошти, належала медичній службі 3-ї штурмової бригади. Про це на своїй сторінці в соцмережі Facebook повідомила військова медикиня 3-ї окремої штурмової бригади Вікторія Кович 30 липня. Коли замість «доброго ранку» тобі повідомляють, що евак медслужби невідомі спалили в столиці України. Ми отримали повідомлення, що машина, яка очікувала ремонту в Києві, була знайдена згорівшою. А на відеофіксації зареєстровано троє осіб, які її спочатку облили рідиною, а потім підпалили. За її словами, невідомі зловмисники спалили медичний евакуатор, який вивіз чималу кількість поранених і після ремонту мав продовжувати це робити. Ця машина була куплена за кошти, зібрані волонтерами. Тварини, які це зробили, скоріше за все, отримали нагороду за таку дію. Вони спалили медевак, який евакуював чималу кількість поранених і після ремонту мав продовжувати це робити. Ця машина була куплена за кошти, зібрані волонтерами. Тобто троє д**ків своїм підпалом не просто знижують боєздатність війська, але опосередковано вбивають своїх співгромадян, яких не буде чим евакуювати. В свою чергу, один із комбатів 3-ї штурмової дав усний дозвіл карати на місці тих, хто підпалює у тилу автівки військових. Це колорадський жук, якого треба троїти, заявив командир протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Олег Романов. Записую дане сообщення на русском языке, потому что адресовано оно к, которые вряд ли когда-то употребляли в своем обиходе украинский язык. И в целом не имеют никакого отношения к нашей нации после их злодеяний, которые они делают в тылу. Сожжена машина кейс-эвак 3-й штурмовой бригады. Я на правах командира батальона по соглашению с высшим руководством, опираясь на военное время, опираясь на боевой иммунитет, даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения этих злодеятелей, этих высшая мера наказания применялась на месте. Никакими не пользовались мы правоохранительными органами нашими гуманными. Такие вещи должны быть показательны и должны сразу на месте быть устранены эти предатели, которые завелись у нас в тылу и продают то, что собирал народ за 3 копейки. Поджигают, делают горе. Это колорадский жук, которого надо травить. 30 липня Нацполіція, СБУ та Офіс Генпрокурора повідомили про затримання паліїв військових авто на Київщині. В мережі повідомляють, що мова йде і про медевак 3-ї штурмової. Нагадаю, що 29 липня у передмісті столиці згоріли 3 автомобілі, які належали волонтерам та військовому. Зловмисники, чоловік та жінка, отримували вказівки від замовника через месенджер. Для виконання ворожого завдання фігуранти прибули до одного із селищ на околицях Києва, де підшукували місця паркування військових авто. Після виявлення 3 потенційних цілей вони сфотографували їх та відправили на погодження своєму куратору. Після його команди пара прибула у визначений час на потрібні локації, де протягом однієї ночі намагалася знищити одразу 3 авто. Тепер зловмисникам загрожує до 8 років тюрми. Поліцейські Київщини затримали чоловіка і жінку, які підпалили військове та волонтерське авто.
29 липня у передмісті столиці згоріли три автомобілі, які належали волонтерам та військовому. Тієї ночі, близько 1 години 40 хвилин, до Бучанського районного управління поліції Київщини надійшло повідомлення про те, що на одній із вулиць в селі Петропавлівська Борщагівка горить автомобіль. Правоохоронці з'ясували, що зловмисники підпалили автомобіль Volkswagen, який належить військовослужбовцю. А близько 4 години 20 хвилин в цьому ж селі сталося загорання ще двох автівок – «Мерседес» та «Вольво», які належать волонтерській організації. На пошуки паліїв були залучені поліцейські Київщини спільно із Службою безпеки України. Оперативники карного розшуку та СБУ встановили, що до вчинення підпалів причетна пара молодих людей – 25-річний та 20-річна уродженці Черкаської області, які проживають у селі Петропавлівська Борщагівка. У результаті спецоперації правоохоронців фігуранти були затримані. Окупанти планували використовувати відео підпалу воєнних автівок для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій проти України. Слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України» під процесуальним керівництвом обласної прокуратури. Поліція застерігає: не зраджуйте країну, не допомагайте ворогу. За такі дії ви ризикуєте провести довгі роки за ґратами. На жаль, останнім часом в Україні випадки підпалів машин ЗСУ почастішали не тільки у столиці, а й в інших містах. За інформацією СБУ, за цим стоять росіяни, які вербують українців до диверсій, приманюючи легкими грошима, зокрема й неповнолітніх. В Одесі протягом червня-липня 2024 року шестеро місцевих жителів підпалили 15 авто ЗСУ. Спецслужби Російської Федерації обіцяли за це їм платити гарно, але по факту за підпал авто зрадники отримували значно менші суми. Суд всіх шістьох відправив під варту. Служба безпеки спільно з Національною поліцією нейтралізували в Одесі групу молодиків, які на замовлення ФСБ вчинили серію підпалів авто Сил оборони. За два тижні зловмисники намагалися знищити понад 15 службових позашляховиків. У результаті спецоперації у різних частинах міста майже одночасно було затримано усіх учасників ворожого осередку. Ними виявилися шестеро одеситів віком від 18 до 24 років, які працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі. У поле зору ФСБ вони потрапили як активні користувачі телеграм-каналів із пошуку легкого заробітку. Там вони залишали власні резюме. В одному з таких чатів молодикам відповів представник російської спецслужби і запропонував гроші в обмін на знищення авто українських воїнів. Фігуранти замикалися на одного куратора з ФСБ, а під час вчинення злочину діяли переважно у парі. Наприклад, один здійснював підпал, інший знімав це на відео. Працюючи під прикриттям кур'єрської доставки, фігуранти на власних скутерах об'їжджали місто, де встановлювали адреси паркування автомобілів Сил оборони. Потім вони відправляли фото потенційних цілей своєму російському куратору на погодження. Після команди від ФСБ молодики вночі прибували до паркомісць військових авто, обливали їх легкозаймистою сумішю та підпалювали. Далі фігуранти фільмували загоряння для звітності перед агресором. У подальшому окупанти планували використовувати ці відео для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій проти України. Співробітники СБУ задокументували підривну діяльність ворожих поплічників і затримали усіх по гарячих слідах. У затриманих вилучено саморобні запалювальні суміші та мобільні телефони із доказами злочинів. Наразі усім шістьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це – перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми. У Львові поліції також вдалося затримати двох осіб, яких підозрюють у підпалах автомобілів військових. Вони діяли за фінансуванням російських спецслужб. Їхня мета полягала в навмисному відстеженні та підпалі машин військових, щоб завдати шкоди та створити вигляд ненависті до військових з боку місцевих мешканців. Я впав декілька раз. Де ви так бігли? Куди так? Та бігли звідси. Там якась собака була в лісі. В лісі?
Я кросовок загубив. Кросовок? А під штанами що? Шорти? Так. Які? Спортивні. Спортивні? І такі. І такі? Так. Опускайте, опускайте. А що це, шорти і... Так, дивіться. Це будуть звичайні шорти. І спортивки. А що під шортами? Під шортами вже нічого. А під шортами? Нічого. Що це ви так оділись? Оділись ми так, вийшли через ліс. Йшли ми через ліс з тої частини Лівандок. А чого ви через ліс йшли? Бо нам до подруги потрібно попасти. Бачили, яку годину? Яка подруга може бути в такій годині? Про затримання стало відомо 20 липня завдяки повідомленню Олексія Білошицького, заступника начальника департаменту патрульної поліції. Він повідомив, що правоохоронці мають достатньо доказів, які підтверджують причетність затриманих до злочинів. Спільно з ГУНП у Львівській області затримали по гарячих слідах двох осіб, які палили автомобілі військових на замовлення. СБУ вже має достатньо доказів їхніх дій. Під час обшуків у затриманих слідчі виявили мобільні телефони, які вони використовували для спілкування з куратором та розпалюючі суміші, підготовлені для вчинення наступних злочинів. Їм вже повідомили про підозру за частиною 1 статті 114.1 «Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань» Кримінального кодексу України. На Кіровоградщині правоохоронцям також вдалося затримати диверсантку, яка підпалила авто Нацгвардії. За даними СБУ, жінка навмисно підпалила службовий пікап інструктора підрозділу спецпризначення «Омега» Національної гвардії. Для вчинення злочину вона придбала легкозаймистий розпалювач і відстежила місце паркування авто українського захисника. Після погодження потенційної цілі з окупантами їхня поплічниця під час комендантської години підкралась до автомобіля Нацгвардії та підпалила його. Щоб звітувати про виконання ворожого завдання, вона фіксувала на камеру власного телефону свої дії під час підготовки та вчинення злочину. Відеозйомки агресор планував використати для проведення спеціальних інформаційних операцій, які мали розганяти фейк про наявність антиукраїнського підпілля на Кіровоградщині. Як встановило розслідування, наступним її завданням був підпал будівлі місцевого ТЦК із застосуванням коктейлю Молотова. За це їй обіцяли грошову винагороду, розмір якої залежав від масштабу пожежі. Затриманою виявилася 28-річна мешканка Олександрії, яка потрапила в поле зору агресора на початку літа через свою активність у телеграм-каналах, де шукала легкого заробітку. Наразі зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. Але найстрашніше – це те, що російська ФСБ взялася за українських підлітків. Спецслужби масово вербують дітей та обіцяють їм гроші за диверсії в Україні. Як з'ясувалося, російська агентура взялася за підлітків ще від початку 24-го року. Виконавців шукали через соцмережі, одна з вимог – вік від 13 років. За підривну діяльність працівники спецслужб Російської Федерації обіцяють неповнолітнім щедру грошову винагороду. Зокрема, про це у своєму телеграмі заявив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Країна-агресор не гребує будь-якими способами досягнення своїх цілей і використовує для цього українських дітей. Наразі вони вербують неповнолітніх для підпалу автівок військовослужбовців. Натомість обіцяють їм грошову винагороду – кілька тисяч доларів. Пропонують заробіток підліткам через соціальні мережі. Зафіксовані випадки підпалу авто військових у Києві, Одесі, Дніпрі. Така ситуація та вербування дітей зі сторони РФ – черговий спосіб РФ дестабілізувати ситуацію в Україні. Останнім часом поліція зафіксувала 16 таких злочинів за участю неповнолітніх українців. По 15 з них особи притягнуті до відповідальності. Російські спецслужби вербували підлітків через соціальні мережі, зокрема через телеграм-канали. Національна поліція спільно з Службою безпеки України викрила групу молодих людей, громадян України, які займалися підпалами автомобілів, що належать військовослужбовцям. Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей та за грошову винагороду підштовхуються до скоєння злочинів, а саме підпалів автомобілів військовослужбовців з метою дестабілізації оперативної обстановки на території нашої держави. Поліцейським було затримано групу молодих людей віком 13 і 16 років, які скоїли два підпали автомобілі та були затримані під час третього підпала на Гарячому. Також затримана ще одна група молодих людей віком 16 і 18 років, які скоїли аналогічні злочини на території Одеської області. Всім зловмисникам оголошено підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 113
Кримінального кодексу України – це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Всім зловмисникам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, а 13-річний хлопець відданий батькам на поруки. Також підпали автомобілі військовослужбовців, зафіксовані в місті Києві та Дніпро. На даний час триває досудове розслідування за даними фактами. Правоохоронці закликають батьків уважніше ставитись до своїх дітей, приділяти увагу, якими чат-ботами, якими медіа вони користуються, та наголосити про підступність ворога, а також про відповідальність за скоєння таких злочинів та ув'язнення сроком до 15 років. Нацполіція і СБУ активно протидіє ворогу та вживає заходів щодо захисту молоді від впливу російських спецслужб. Зокрема, поліцейські повідомили 30 липня, що затримали 18-річного хлопця, якого підозрюють у підпалі автомобіля військовослужбовця у Харкові. Момент підпалу потрапив на відеокамери. Як виявилося у месенджері, хлопець погодився на пропозицію незнайомця за гроші спалити автівку ЗСУ. Ввечері 25 липня приїхав на залізничний вокзал Харкова, де знаходився автомобіль. Для вчинення злочину зловмисник прихопив із собою пляшку бензину, дочекався вечора та підпалив позашляховик. Після чого надіслав роботодавцю відео пожежі. Втім, вже за 2 доби він опинився у кайданках. Палію загрожує до 10 років в'язниці. У поліції пояснили, як так виходить, що підлітки потрапляють на гачок російських агентів і розповіли, скільки на цьому заробляють підлітки. Враховуючи, що час зараз канікули, підлітки більше часу проводять в соціальних мережах, де коментують ті чи інші новини, стрічки новин, і в подальшому до них під'єднуються в коментарях фахівці зі спецслужб Російської Федерації, головне розвідуправління Російської Федерації, де пропонують на перший погляд незначні якісь прохання намалювати якесь графіті, переважній більшості це вже антиукраїнського змісту, за що обіцяють певну винагороду. Така винагорода становить від декількох тисяч гривень до 20 тисяч гривень. В подальшому, якщо та особа це виконує, спецслужби розуміють, що вона знаходиться під певним впливом, і обіцяючи легкі заробітки та значні суми коштів, це від 3 до 5 тисяч доларів, пропонують підліткам вчинити злочинні дії. Це підпал автомобілів саме військовослужбовців. Мета російських спецслужб – дискредитувати органи влади та Україну в цілому, оскільки показати для картинки в себе своїм громадянам про те, що в Україні поширюються протестні настрої, в тому числі навіть серед дітей та підлітків. На підлітків націлена тому, що для них це легкий заробіток, їх легше завербувати, їх легше спонукати до таких дій. Підлітки не до кінця розуміють ті наслідки, ту відповідальність, яку необхідно буде їм в подальшому нести. Тому саме на цю категорію населення розраховані дії спецслужб Російської Федерації. Також правоохоронці розповіли, що загрожує таким заробітчанам, і дали поради батькам, як вчасно зрозуміти, що дитина займається чимось не тим, і як діяти далі. За такі дії передбачена кримінальна відповідальність за статтею 194 Кримінального кодексу. В разі знищення майна шляхом підпалу загрожує відповідальність до 10 років позбавлення волі. Але подальшому, в ході проведення спільних дій як кримінальної поліції, так і працівників Служби безпеки України, нами встановлюється, що таке замовлення надійшло з Російської Федерації для знищення майна саме військовослужбовців. І в подальшому такі дії кваліфікуються за статтею 113 Кримінального кодексу. Це диверсія, яка передбачає відповідальність у воєнний стан 15 років та до пожиттєвого позбавлення волі. Тому я б радив батькам звертати увагу на своїх дітей, в яких саме вони соцмережах, якими вони месенджерами користуються, з ким спілкуються. Звертати також увагу на те, чи з'являються грошові кошти, можливо, одяг, речі, дорогі телефони, які дозволяють діти в такому віці купувати та користуватись. І в разі таких дзвіночків звертатись до ювенальної поліції з метою упередження подальших
злочинних дій з боку неповнолітніх. Фахівці ювенальної поліції, вони розуміють, вони пройшли певну підготовку, роз'яснять як батькам, так і підліткам про недопущення таких дій та допоможуть подальшому нам встановити канали поширення цієї інформації та можливих вербувальників з боку Російської Федерації. А що ви думаєте про ситуацію з підпалами військових автівок? Яке б покарання було б справедливим для зловмисників? Чекаємо на ваші коментарі. Україна готова до переговорів з Росією. В Офісі Президента України назвали чіткі умови. Водночас радник голови ОП порівняв Росію з дияволом, який хоче затягнути Україну у пекло. Як змінилася риторика президента Володимира Зеленського та його команди щодо перемовин з РФ, і наскільки реальним є сценарій, що Київ сяде за стіл перемовин із представниками Росії, розповім за мить. Схоже, перемовинам таки бути. Україна готова до мирних переговорів з РФ. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю НВ. Україна не є країною-агресором. Україна не починала цю війну. І, безумовно, для того, щоб правильно себе позиціювати, Україна говорить про те, що ми готові до переговорного процесу. Російська пропаганда витрачає багато коштів на те, щоб створити враження, на кшталт війна йде, але ми готові до переговорів. Україна не готова до переговорів. Ні, Україна готова до переговорів. Це головний пункт. Він наголосив, що важливо, на яких підставах будуть йти переговори. За словами радника керівника ОП, вести переговори треба на умовах, які спираються на міжнародне право як концепцію. І головне з цієї концепції – це територіальна цілісність і суб'єктність, суверенітет держави. А ще Подоляк зауважив, що РФ пропонує заморозити конфлікт, аби зібратися із силами і знову напасти на Україну. І Україна говорить, що потрібно, щоб більш об'єктивно працювали наступні інструменти примусу Російської Федерації. Це постачання зброї в Україні, її має бути набагато більше. Зокрема, треба скасувати будь-які обмеження – неформальні, формальні на нанесення ударів по інфраструктурі війни, яка знаходиться на будь-якій відстані вглиб РФ. Інші фактори, які можуть примусити РФ до переговорів, на думку Подоляка – економічні санкції та дипломатична ізоляція. РФ не може головувати, наприклад, у Радбезі ООН, не може використовувати ті чи інші майданчики. А нещодавно Подоляк зробив ще одну гучну заяву. Зокрема, радник ОП вважає, що домовленість між Україною та кремлівським диктатором про припинення війни була б рівнозначна укладанню угоди з дияволом. Таку думку він висловив в інтерв'ю Associated Press. Подоляк зазначив, що угода з Росією дозволить Путіну виграти час, щоб накопичити сили і розпочати нову, ймовірно, ще жорсткішу главу війни. Якщо ви хочете підписувати угоду з дияволом, який потім затягне вас у пекло, ну що ж, давайте. Якщо ви сьогодні щось підпишете з Росією, яка не програє війну і не нестиме юридичної відповідальності за масові злочини, це означатиме, що ви підписали собі квиток на продовження війни в інших масштабах, з іншими дійовими особами, з іншою кількістю вбитих та замучених людей. Радник глави Офісу президента впевнений, що підписання мирної угоди з Росією на цьому етапі лише відстрочить подальше насильство. Так, це може бути замороження конфлікту на певний час, але це означає, що Російська Федерація проведе роботу над помилками та оновить власну армію. Країна-агресор не прийшла на територію України підписувати мирну угоду. Це нонсенс. На думку Михайла Подоляка, міцний мир вигідний Україні забезпечить поступове ослаблення російської військової могутності, що досягається за допомогою трьох інструментів, про які часто говорить Володимир Зеленський. Посилення військової підтримки, ефективні економічні санкції та дипломатичний тиск з метою ізоляції Росії. Сам президент України також робив чимало заяв щодо переговорів з РФ. Втім, спочатку йшлося про те, що в української влади немає намірів сідати за стіл переговорів із Росією. Зокрема, у травні 2023 року, коли контрнаступ ЗСУ ось-ось мав розпочатися, український президент у доволі різкій манері прокоментував можливість переговорів із Путіним під час розмови з ведучим італійського телеканалу «Порта а Порта». Ми довго вирішували, Путін, вибачте, як принцеса, не міг ніяк знайти формату, якому б нам зустрітися, розповів Зеленський, пригадуючи 2019 рік. Коли він тільки став президентом і шукав різні варіанти для зустрічі, аби закінчити війну. Восени 2023-го, коли було зрозуміло, що український контрнаступ суттєво не змінив ситуацію на фронті, Зеленський вкотре різко заявив, що в української влади немає намірів сідати за стіл переговорів із Росією. Про це він заявив на прес-конференції з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Щоб ми зараз сіли з Росією розмовляти і щось їй віддавати, не буде такого. Через кілька місяців у західних ЗМІ з'явилася заява міністра оборони Італії, який говорив про сигнали, що свідчать про готовність України та РФ до мирних переговорів. Тоді Зеленський це спростував, наголосивши, що поки все вирішується в кабінетах України, боротьба наша буде на користь України.
Готуючись до першого глобального саміту у Швейцарії, заяви Зеленського щодо можливих переговорів із Росією звучали у такому самому впевненому та різкому тоні. У квітні 2024 року очільник України повідомив, що на засіданні буде розроблено детальну карту щодо закінчення цієї війни з погляду справедливого миру, ґрунтуючись на резолюціях угод. Однак на саміт було винесено лише 3 з 10 пунктів із української формули миру – ядерна енергетична безпека, продовольча безпека, гуманітарний пункт. На тлі військової агресії Російської Федерації проти України з'являються все більше мирних ініціатив щодо припинення цієї війни. Офіційний Київ, як і його основні західні союзники, наголошують на тому, що врегулювання конфлікту все ж таки має відбуватися на основі української формули миру. Президент Володимир Зеленський заявив, що окрім того, щоб бути сильними на полі бою, Україна також повинна розробити зрозумілий мирний план. Він повинен бути готовим вже до кінця поточного року. Як зазначив президент, після саміту миру Київ працює над 3 детальними планами, які стосуються енергетики, продовольчої безпеки, обміну. Щодо цих сфер буде підготовлений план вже найближчим часом. Зокрема, щодо інших пунктів української формули миру також буде розроблений сукупний план, який пізніше покладуть на стіл партнерам. Не про жоден пункт. Один пункт, два чи три, ніхто не забуває. Деякі речі можуть йти спільно. Деякі зустрічі на рівні міністрів і технічну підготовку може бути спільно. Наприклад, повернення полонених або повернення діточок. Цей гуманітарний трек можна проробляти на одному майданчику в Канаді. Ми подивимось, ми спробуємо це зробити і буде чіткий виписаний план. Якщо знадобиться ще одна зустріч додаткова, буде ще одна зустріч додаткова. Якщо знадобиться 4 зустрічі про дітей, наприклад, значить буде 4 зустрічі, не на рівні лідерів, ще раз. Ніхто не має права розтягувати весь цей час, це знає моя команда, і дипломати в моїй команді, і дипломати в інших країнах. Вони знають наше бачення, наш підхід. Ну, принаймні, сьогодні ми так робимо. І все це дуже чітко фіксуємо. Енергетика, вона не забулась. Просто перший саміт інавгураційний, ми взяли тільки 3 пункти, які в принципі не розділяють суспільства інших країн. Інакше ми могли би мати менше лідерів на цьому саміті. І це факт. Бо є дуже серйозні складні питання. Сьогодні ми з вами бачимо, що ми взяли енергетику тоді, коли це був виклик. А сьогодні бачимо, що це більше, ніж виклик для нашої держави – енергетика. Я не порівнюю це питання з іншими, я просто кажу, що ці 3 питання були, і ось вам зустріч. Також треба зібрати міністрів різних країн, це все не так просто, і узгодити план. І бажано узгодити такий план, який буде відображати інтереси всіх тих, хто буде присутній в Катарі, якщо зустріч все ж таки пройде в Катарі. Нагадаю, що українську формулу миру було представлено восени 2022 року під час саміту Великої Двадцятки в Індонезії. Цей план включав в собі 10 обов'язкових пунктів. Однак, наразі на тлі затримки західної допомоги підсумків саміту миру у Швейцарії та російського наступу на Харківщині риторика президента України стала менш різкою. Наприкінці червня 2024 року Зеленський в інтерв'ю закордонному виданню навіть припустив ймовірність перемовин із РФ. За його словами, на сьогодні він бачить лише одну модель – тристоронній договір із посередниками, які задіювали щодо роботи зернового коридору. Україна може знайти модель, в якій можна знаходити рішення. Модель така була застосована вперше на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялася не з Росією, а з ООН та Туреччиною. Вони, своєю чергою, взяли на себе відповідальність домовлятися з нами, а потім відповідну угоду підписати в ЗРФ. І так воно спрацювало, 2 дзеркальні угоди, між якими є ООН та Туреччина. Він зазначив, що аналогічна модель може бути застосована і в територіальній цілісності, і в енергетиці, і в судноплавстві. Про які країни, що могли б стати посередниками, йдеться наразі невідомо. Імовірно, що серед них буде Туреччина, яка неодноразово заявляла про свою готовність до посередництва.
А який варіант, на вашу думку, є найбільш реалістичним для завершення війни? Напишіть нам у коментарях. Скандали в Україні вже стали буденністю. Під час війни вони здебільшого і стосуються військових. Але є питання, чому одних судять одразу, а інших, попри розголос, ніби не помічають? Сьогодні будемо у цьому розбиратися на прикладі справи, в якій фігурує екс-розвідник Роман Червінський. Днями він зробив кілька гучних заяв, які не можна пропустити. Детальніше про це розповім за мить. З вами новини ТСН.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ім'я та обличчя Романа Червінського стало відоме широкому загалу в грудні 2021 року, коли він вирішив вийти в публічну площину через зрив масштабної операції із затриманням групи бойовиків ПВК «Вагнер». Вдруге прізвище Червінського з'явилося в усіх новинах у 2023 році, коли йому оголосили підозру в перевищенні службових повноважень. За даними правоохоронців, у 2022 році полковник разом із іншими людьми вирішив самовільно провести спецоперацію із захоплення літака ВКС РФ. Пілот якого нібито погодився перейти на бік України. Російський пілот-утікач мав перегнати військовий літак РФ на аеродром Канатове в Кіровоградській області. Однак ця операція закінчилася провалом, а по аеродрому влупили російські ракети. Внаслідок цього удару загинув командир військової частини, були поранені 17 бійців та знищені два українські винищувачі. Сам Роман Червінський та його захист заперечують звинувачення. Спецоперацію називають погодженою, а справу – політично мотивованою. Полковник також вважає справу помстою через оприлюднення в 2021 році даних про саботаж на рівні Офісу президента і зриву спецоперації щодо затримання російських найманців із ПВК «Вагнер». Півтора року він провів у СІЗО. В середині липня 2024 року Червінському змінили запобіжний захід, дозволивши внести заставу, і він вийшов з-під варти. Але вже через три дні суд відправив полковника під домашній арешт уже в іншій справі за підозрою в хабарництві. 29 липня екс-розвідник в інтерв'ю «Українській правді» зробив низку гучних заяв, які розлетілися мережею. Зокрема, Червінський назвав ім'я того, хто дав добро на операцію, але стверджує, що згодом документи знищили. Роман Червінський детально описав, як планувалась операція на Канатовому та на якому етапі він до неї долучився. Так, у липні 2022 року, за день до операції, розповів Червінський, він відправив у її межах 4 осіб в одному напрямку разом з представниками повітряних сил ЗСУ створювати коридор для прольоту. Бійці взяли з собою ПЗРК-системи. Близько 12 чи 13.00 відбулася чергова нарада за участю Червінського, його керівника генерала та генерала військово-морських сил, який теж брав участь у цій операції. Прийняли рішення, що я разом зі своїми 25 солдатами і офіцерами виїжджаю також на Канатове для забезпечення безпеки. Раптом ця операція все-таки відбудеться, літак прибуде, то ми мали забрати цього пілота безпечно. Було прийнято рішення, що військовослужбовці самого аеродрому не знають про цю операцію, що там їх дуже багато, тисячами нараховуються, і раніше була інформація, що в них є люди, які повідомляють росіянам. Там є контакти з росіянами. За словами Червінського, близько 16 чи 18.00 він та інші учасники операції вилетіли гвинтокрилом з Васильківського військового аеродрому у напрямку Кропивницького, де продовжували цю операцію. Санкцію на використання гвинтокрила давав командувач військово-повітряними силами на прохання командувача нашого територіального командування «Центр», із якими була нарада в нас. Зі мною летів представник цього командування. Ми разом полетіли. Це Олег, і на відео видно, що це він спілкується з російським пілотом. І там ще були кілька людей, які налаштовували нам зв'язок, а хлопці мої поїхали автомобільним транспортом. Вони виїхали десь о 6 вечора і прибули туди десь о 10 чи 11 годині. Тобто ми готувалися до цієї операції. Він також повідомив, що до Львова був відряджений співробітник СБУ, адже саме туди мала прибути дружина того самого російського пілота, який і мав перегнати літак до України. Але жінка не приїхала о 2.00, як це було заплановано. Червінському було повідомлено про цей факт, однак він вирішив усе одно залишатися на аеродромі. За словами Червінського, через 4 години після цього росіяни і влаштували обстріл Канатового. Обстріл відбувся через 4 години. Ми були на аеродромі Канатове. Мої співробітники були розосереджені по території. Тобто ніхто не постраждав, окрім двох, які прибули в центр цього аеродрому. Вони отримали легкі тілесні ушкодження уламками скла. Я встиг спуститися у бомбосховище. Однак цю операцію Червінський не пов'язує з обстрілом аеродрому. Він також відповів, як відреагував на те, що замість російського літака по аеродрому прилітають ворожі ракети. Як я вже казав, ми вже розуміли о 2 годині, що, скоріш за все, цього не буде. Поруч зі мною був представник військово-повітряних сил.
Коли ми все це планували, вони сказали, що обстріл аеродромів – це є звичайна справа. Планові ризики, так звані. Це військовий об'єкт, який є, згідно до міжнародних конвенцій про війну, легітимним об'єктом для обстрілів. Операція не могла бути причиною обстрілу. Ракети запускаються не по операціях, а по фізичних цілях – літаках, штабах. Тому ракетою по операції не стріляли. Вона запускалася по тих об'єктах, які знаходилися на аеродромі незалежно від того, була там операція чи не була. Якби там не було літаків, то туди б ракета не прилетіла. Екс-розвідник також пояснив, чому навіть після того, як дружина російського пілота не прибула до Львова, було вирішено все одно продовжувати операцію. Тому що якби ми просто знялися і поїхали, а цей пілот все ж таки підлетів, вони, сили ППО, які там дислокувалися, не знали б, як реагувати. А люди з військово-повітряних сил, які були поруч зі мною, знали алгоритм дії, знали, як діяти в цій ситуації. Ми не могли там кинути все просто так. Тим більше від'їжджати. Ніякого ризику в цьому не було. Тобто ніяких ризиків ми не передбачали в цьому плані. Після цього, за словами Червінського, із російським пілотом, який так і не з'явився, мали контактувати представники СБУ. Самому полковнику не були відомі причини, чому пілот не прилетів, бо цими питаннями займалася СБУ. Він також відповів, чи не виникало в нього на етапі розробки операції відчуття, що, можливо, російський пілот блефує і не намагається перегнати літак, а веде якусь свою гру. Ризик гри завжди існує. Прибрати його неможливо. Про це знали представники військово-повітряних сил, які відповідали за безпеку перельоту, за безпеку всіх учасників, і ніяких заперечень з цього приводу не було. Ми жодним чином не послабили ні ППО України, ні ППО аеродрому. Ми йому, російському пілоту, нічого не відкрили. Ми не дали йому можливості просто залетіти. Питання стояло таким чином. Це може бути гра. Тобто оперативний співробітник провів цілий ряд. Там же в них було три кандидати. Пояснив Червінський те, чому обрали 35-річного російського пілота Романа Носенка. За словами полковника, в нього не було контактів із ФСБ Росії, і він поводився більш-менш коректно. До прикладу, в іншого пілота та його дівчини були прямі контакти з ФСБ. Працівник СБУ отримав роздруківку їхніх телефонних дзвінків і побачив, що ця дівчина заїжджала в Москву до приміщення ФСБ. І вкотре наголошує, операція не несла ризиків. У Носенка були проведені ті самі заходи, його телефони перевірили, в нього не було контактів з ФСБ. У його дружини було кілька, але вона пояснила це тим, що є співробітницею військової частини, психологом, здається. А ФСБ використовує психологів для поліграфів, наприклад. Тому СБУ не мало заперечень щодо продовження цієї операції. Військово-повітряні сили також не мали заперечень. Якщо навіть це гра, ми нічого не втрачаємо. Якщо це не гра, ми отримуємо літак, який коштує великих грошей. Тобто, насправді, ризиків не існувало ніяких. Я вважаю, що їх не було і взагалі немає. Жодної інформації ми їм не передали, крім інформації, що ми заплатимо їм кошти, якщо вони привезуть літак, і зробимо їм документи інших країн або України, якщо вони захочуть. Полковник також прояснив свою роль в операції із захоплення російського літака і розповів, на якому етапі він до неї долучився. За словами Червінського, коли СБУ зібрало певний обсяг інформації, коли там вирішили, що російський пілот справді готовий прилетіти, то працівники спецслужби звернулися до нас по допомогу, щоб продовжити операцію. СБУ не могли самі оцінити літак, створити коридор у повітряному просторі, забезпечити йому безпеку перельоту та супровід, його посадку. Тому вони звернулися до нас із метою контактування з військово-повітряними силами і для того, щоб організувати цю операцію, тобто, щоб її продовжити. Згідно з законом, ми створювали умови для проведення цієї операції. Тобто, військово-повітряні сили створюють можливість для перельоту літака. СБУ контролює ту частину. Є російський пілот агентом чи не є? Робить він гру чи не робить? Ми на своїй базі створюємо можливості для цього. Наш керівник доповідав Залужному по цій ситуації, розвиток подій. І фактично на останньому етапі наша роль була в тому, що нас залучили до того, щоб не розголошувати інформацію. Військово-повітряні сили не хотіли розголошувати інформацію своїм військовослужбовцям на аеродромі. Ми були залучені, щоб прибути на аеродром. У разі посадки літака ми забираємо цього пілота безпечно і доставляємо його до Києва. І знову ж наголосив, що ракетний удар по аеродрому Канатова відбувся тому, що триває війна і обстріли відбуваються постійно. Ніяким чином ніхто не створив умови для цього обстрілу. В СБУ провели свій аналіз і звинуватили мене прямо в тому, що я винуватий у цьому обстрілі. Якщо би це було, я б вже відбував покарання. Минуло вже півтора року. Вони у справу понаписували таких речей. По-перше, вони приховали те, що співробітник СБУ брав у цьому участь. Взагалі про нього не згадується. Це фальсифікація. По-друге, вони сховали цей лист Залужного і сказали, що я нікому зі своїх командирів про це не казав, що сам вирішив відправити людей під виглядом навчань. Хоча це був план, і всі знали про це.
Як стверджували правоохоронці, полковник разом із іншими людьми вирішив начебто самовільно провести спецоперацію без згоди держорганів і спецслужб. Але сам Червінський це категорично заперечує. За його словами, спочатку він мав усне добро від тодішнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Потім була і письмова згода, але, як стверджує екс-розвідник, згодом її знищили. Я доповів своєму керівництву. Керівництво доповіло Залужному. Залужний дав санкцію на проведення цієї операції. Перша санкція була усна. Вона була спрямована на те, щоб ми з'ясували можливість проведення такої операції. Червінський розповів, що коли працівники СБУ попередньо обговорили з російським пілотом усі деталі перельоту і підійшли до необхідності створення авіаційних умов для перельоту, вони звернулися до мене. Після цього він разом зі своїм командувачем поїхав до командувача ВПС, аби повідомити йому про задуми СБУ. Командувач ВПС дав контакт керівника одного з територіальних центрів, тому Червінський зі своїм командувачем поїхали до командира нижньої ланки. Той виділив співробітника, який поговорив із російським пілотом про технічні питання перельоту і перевірив, чи той володіє правильним сленгом, і підтвердив, що це справді пілот. На цьому етапі ми повторно доповідаємо Залужному, що військово-повітряні сили підтверджують, що це пілот, підтверджують можливість того, що навіть якщо це навіть гра з боку пілота, то він не зможе ніяким чином проникнути на нашу територію, бо в повітряному коридорі, який ми йому надамо, його в разі чого зіб'ють. І вже тоді, в документальному вигляді, мій командир доповідає Залужному. Той ставить санкцію, що я згоден з проведенням операції. Червінський стверджує, що з боку Залужного існувала письмова санкція. Вона перебувала у полковника, але її знищили. Згодом знайшовся лист Залужного до СБУ. Коли Залужний підписував цю санкцію та паралельно написав лист до СБУ, в якому просив із метою проведення спільних заходів відрядити їхнього співробітника, щоб він зайшов у групу і виконував свою частину роботи. Цей документ залишився, він у справі є. СБУ довго його не показувала, казала, що його не існує, що співробітник не був відряджений і так далі. Але цей лист все-таки знайшовся. Тобто ми не мали контакту з пілотом. Контакт з пілотом був у співробітника СБУ. Вони знищили оригінал листа від Залужного, приховуючи санкцію Баканова, екс-голови СБУ. Він написав на цьому санкцію, що я погоджую це, і відрядив співробітника. А зараз він каже, що він заборонив цю операцію. До слова, 30 липня колишній головнокомандувач Збройних сил, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний відмовився прокоментувати слова екс-розвідника Романа Червінського про те, що нібито він давав дозвіл на проведення операції з переманювання російського пілота. Про це йдеться у листі, підписаному Залужним, яке посольство України у Великій Британії надіслало на запит громадського. Зазначається, що посольство не володіє інформацією, а тому має право відмовити в задоволенні запиту. Червінський тим часом переконує, що російський пілот не знав, на який саме український аеродром переганятиме літак, і закидає СБУ фальсифікацію з боку слідства. Він не знав, який аеродром, куди він буде летіти. Це все приховувалось. Він знав, що є три аеродроми, а на який він сяде, куди його доведуть, він не знав. Якщо подивитись відео, там так і буде написано від ВПС, що тебе зустрінуть на кордоні, ти знижуєшся на певну висоту. Далі тебе два літака зустрінуть і поведуть далі. Він не каже, на канатове поведуть. Тому ніхто не прив'язувався до канатового. Саме це є і фальсифікація з боку слідства СБУ. Під час слідства на захист Червінського ставали деякі військові. Крім того, у лютому цього року депутати Івано-Франківської міської ради написали звернення до Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності щодо політичного переслідування та арешту Червінського. У зверненні, зокрема, вони закликали створити тимчасову слідчу комісію ВРУ стосовно зловживань та порушення законів України керівництвом органів досудового розслідування та суду. Однак не все у цій історії так просто. Заяву зробила і дружина командира, який загинув внаслідок атаки по аеродрому Канатове. Жінка вважає, що справу політизують, аби набити собі нові очки. І сподівається тепер лише на справедливий вирок суду. Вона, до речі, теж служить у силах оборони України. Не хочу, щоб із гибелі мого чоловіка робили цирк. Мій чоловік у 33 роки вже отримав звання підполковника. Він був командиром військової частини, командиром аеродрому Канатово. До цього він викладав в Харківському університеті повітряних сил. Він був дуже хорошим командиром. І я вважаю, кого не спитай, в порівнянні там з іншими, зараз в тяжкий період війни він зробив багато для аеродрому Канатово. Він розумів, наскільки важлива все-таки робота аеродрому, і він завжди все контролював. В нього не було такого, що він щось залишає на чужі плечі. Він завжди брав відповідальність і обов'язково контролював процес роботи.
Я йому дзвонила на телефон, писала, зазвичай після ракетних обстрілів. Він писав, хоча б все добре, там чи ще щось. Потім мені зателефонували з військової частини, сказали, що він загинув. Кожна сім'я має право знати обставини загибелі їхніх рідних. Це дуже важливо. Посмертно він отримав нагороду честі слава Кіровоградщини, а також орден за мужність 3-го ступеня. Він заслужено отримав ці нагороди, і я вважаю, що ніхто не був більш достойним, ніж він. Мій чоловік дійсно герой, а не будь-хто інший. Політика до цього не повинна мати ніяким чином стосунку, тому що це доля людей, з цим гратись не потрібно. Я все-таки сподіваюся на суд, що він справедливий, і не потрібно перетворювати гибель людини на балаган. Водночас ця справа наштовхує на інші запитання. А чи не діють в нашій країні подвійні стандарти? Бо ж як так виходить, що по Червінському кримінальне провадження відкрили швидко, а от деяких генералів хтось прикриває? Наприклад, попри суспільний резонанс та готовність бійців свідчити проти славнозвісного генерала Юрія Содоля, досі не відкрили кримінальне провадження. А за даними журналістів, його ще й можуть просто списати зі служби ЗСУ, комісувати, так би мовити, за станом здоров'я. А відповідати за Кринки, Маріуполь та Харківський напрямок – цікаво, хто буде. Чи до всіх різні підходи, а можливо справа у званні чи зв'язках. І хоча тут йде шалений розголос, не менше громадськість обурили й шалені справи військома Євгена Борисова з Одеси. Так, того самого, з вілою десь в Іспанії, та який під час війни вмудрився потусити з родиною на Сейшелах. Там історія й досі тягнеться, хоча доказів і підозр вже море. Нині Борисова обвинувачують за 3 статтями Кримінального кодексу України. Використання свідомо підробленого документа, нез'явлення вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем, крім строкової служби, вчинене в умовах воєнного стану. Ухилення військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану. Обвинувачений зараз перебуває під вартою. За цією справою йому загрожує до 10 років в'язниці. Втім, коли буде вирок, питання цікаве і відкрите, як і те, а чи не вийде він сухим із води. Адже, нагадаємо, крім цього, вже скеровано до суду обвинувальний акт стосовно військома за фактом незаконного збагачення на понад 142 мільйона гривень. Також йому було повідомлено про підозру в організації легалізації майна, одержаного злочинним шляхом в особливо великих розмірах. А як вам такі вибіркові процеси в країні? Та чи вірите ви, що винні такі будуть покарані? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава ЗСУ, бережіть себе та своїх рідних.